Мої вітання усім, хто щойно долучився до ефіру першого міського. Це проект «Тема дня». В студії працює Ганна Штонда. І сьогодні ми будемо обговорювати тему, яку не обійшли, не могли обійти. Це саміт Нормандської четвірки у Парижі. У команді Володимира Зеленського повідомили, що готові таки піти на конституційну реформу в Україні після підбиття підсумків Нормандської четвірки, що проходить сьогодні у Парижі. Зазначу, там зустрічаються президент України, Франції, Німеччини та Росії. В команді гаранта зазначили, що планують зміни також і в частині децентралізації, аби надати окремим регіонам Донецької та Луганської областей додаткових повноважень. В той же час підкреслили, що це не означатиме, що ці території отримують автономію. Тож, чого очікувати від саміту в Парижі, будемо обговорювати та чекати завершення нормандських переговорів. Зараз пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал із зустрічі президентів. Увага на екран. Ми продовжуємо. Це проект «Тема дня» і сьогодні саміт Нормандської четвірки у Парижі. Будемо обговорювати з Олегом Сампіром, головою громадської організації «Редхаб» у Кривому Розі. Доброго дня. Олег, вітаю. Так вже стало традиційно, що ми з вами сходимося так на політичній тематиці, коли щось суттєве відбувається, що стосується наших політиків, нашого президента. Отже, Нормандська четвірка у Парижі. Наскільки відомо, саме президент Зеленський став ініціатором, скажімо, такої двосторонньої зустрічі у нормандському форматі. На вашу думку, чому? Ну, тому що треба ж зрушувати то, що в Україні зараз є, з якоїсь мертвої точки, і потрібно вирішувати, скажімо так, цю проблему. І хотілося б розуміння якесь, куди ми рухаємо далі. І тому його предвиборча кампанія, в тому числі, і була, скажімо, збудована на те, що він буде вирішувати конфлікт, війну з Росією на території Луганської та Донецька. І якось треба ще й нам і Крим повертати. Тому логічно, щоб вони зустрілися, хоч би там чи скоріше, чи не скоріше, а вийшло, що дуже тривав такий час. Ну, ви все-таки вірите в те, що розмова з Путіним тет-а-тет, вона відбудеться? Ну, я розумію, що вони хотіли поспілкуватися. Не скажу, що це дуже гарна думка, щоб спілкуватися один на одинці з Путіним. Але ж все ж таки, може, на одинці вони щось вирішать, але це загрожує тим, що вони можуть в чомусь договоритися, скажімо так, тайно. Отут є таке от нюанси так, переживання, да, що там може статися. І тому розуміє, як і Путін, і скільки з ним людей не спілкувалися, вони ж кажуть, що він дуже такий, така людина, що може, скажімо так, на свою сторону перетягнути. Давайте так, знаєте, так обм'якшимо це все. Але на сьогоднішній день я, ну, скажу так, що я Зеленському не буду навіть, знаєте, завідувати, навіть не хотілося б хоч трошечки, тому що з однієї сторони у нього зараз напружений спілкування дуже важливе для країни, так і для нього, знаходиться зараз засідання, так, і з іншого боку, ми, скажімо так, біля його адміністрації президента стоять люди, на площаді стоять люди, по городам стоять люди. Розумієте, в таку вилку його загнали. По
мінським домовинам не йди, тому що там немає що вже робити, але ти їх не скасовуй, тому що санкції знімуть. Uh-huh. Знаєте, якась така абсурдна річ. І туди не ходи, і назад не ходи, там уб'ють, і там уб'ють. І куди йому діватися в цих параметрах, мені на сьогоднішній день не зрозуміло, кому я питання не здаю, а що йому робити. Ну от хай хоч щось робить, але по Мінську не робиш Штайнмайєра ту ж саму. Ну давайте тоді більш детальніше, так? Туди не входити. Ви вже заговорили про формулу Штайнмайєра, всі про неї говорять, да, з того моменту, коли пан Зеленський сказав, як це буде відбуватися, але мало хто розуміє, що це насправді і чим загрожує, чи не загрожує для країни. На вашу думку, давайте для наших телеглядачів поличкам розкладемо. Ну, зараз, відео. Скажімо так, вкратці скажемо, тому що там вже скільки пообсуждали ці Штайнмайєра. Штайнмайєр сказав, що, ну, спочатку треба забрати там війська, потім зробити кордони, а потім зробити вибори. Ну, це логічно. І інші інтерпретують в тому, що треба зробити вибори, а потім забрати війська і кордони. Коли ми але ж по законам України, коли ми дивимося в закон України, там написано, що ЗМІ не, ну, безперешкодно мають, повинні там бути. Програми проводити передвиборчі безперешкодно мають всі кандидати. І так далі. Тоді, якщо війська ми не забираємо, а залишаємо терористів там на тих окупованих територіях, да, і російські війська, то тому питання, а як тоді закон і конституція буде виконана в Україні? Угу. Потім вони кажуть, що наглядати порушення повинні ОБСЄ, там НАТО і всі там ці директиви зробити. Там теж кажеться про те, що це ж не в цей день, коли проводяться ці вибори, а тривалий час перед виборчою програмою, перед виборчою цього періоду, і потім самі вибори. То теж ж кажеться про те, що повинна бути безпека людей, які там будуть знаходитись. Якщо вони не мають цієї безпеки, то тоді вибори не можуть пройти. І розумієте, тут з якого ракурсу повернути це і подивитися, якщо з однієї сторони, то вибори не можуть пройти, якщо не забрати там війська і не зайдуть туди хоч би правоохоронці з території України. А з іншого зманіпулюється в тому, що там проведуть такі ж самі вибори, як зробили такий псевдореферендум в Криму, і потім нам нав'яжуть цих людей, що вони сиділи там в Верховній Раді, там місцевому самоврядуванні, ті, які вбивали людей, і все інше. Розумієте? Оце вам формула Штайнмайєра. Олег, ну, особисто на вашу думку, у цій ситуації, яка зараз є в країні, в нас вибори пройшли, але тим не менше, на Донбасі не відбулися, тільки все йдеться, ну, і оговорюється, наскільки ви вважаєте їх проведення там необхідним для країни? Ні, ну дивіться, якщо ми повертаємо ці території, то, ну, а як там буде місцеве самоврядування, як там будуть представники в Верховній Раді згідно з Конституцією люди представляти ці регіони? Якщо ж ми повертаємо, якщо у нас немає повертання цих територій, то там і не повинно, ну, бути представництво. Хоч би я би провів би, ну, але ж представництво повинно бути тих людей, проведіть тоді представництво тих людей, тому що ж там не територія, а люди, ті, які були переселенцями. От зробіть, але як це можна формулю, ну, якою формулою це можна зробити? Угу. Одним з основних, так, трьох питань, про які повідомив пан Зеленський, які будуть розглядатися в форматі, так, нормандської четвірки, це обмін полонених в форматі, так, всіх на всіх. Ну, це в Мінській. Окрім розведення військ, так, і проведення місцевих виборів на окупованих територіях. Чи вірите ви в таку, скажімо, ініціативу? Чи, ну, вдасться це? Тут ж, знаєте, мабуть, нам треба ж спіймати ще деяких диверсантів дуже великого, ну, нам, мабуть, Медведчука, спіймати, тоді буде всіх на всіх. Тобто, ну, Медведчука і всіх, хто там є. Ну, чи як? Тому що, ну, вони ж кажуть, як, ЛНР, ДНР – це не ми, і хто там сидить, то, ну, якось не до нас, да? Але ж, коли вони зробили цей обмін полоненими, конкретно Росія зробила це, то до неї стали дуже великі питання. Я не розумію, чому. Ну, розумію, чому, мабуть, наш МІД це не розкрутив, тому що зараз ж є перемовини, далі йдуть. Але ж можна було б сказати, що дивіться, а вони ж то згідні, що у них є полонені, а свідки у них полонені в Російській Федерації, якщо Росія з нами не воює. Ну, це абсурдна якась ситуація, ну, мені здається. Якийсь певний дисонанс виходить. Да, і тому, ну, я розумію, що вони зараз мовчать і не розкручуються. Але ж, ну, розумієте, про що вони домовляться? Якщо вони домовляться
всіх на всіх і буде згодна Росія з цим, то віддадуть. А навіщо їм тримати там ту купу людей? Навіщо їм розкручувати, ще більше на себе негатива втягувати? Ну, їм треба скинути себе санкцію. Ну, там по різним відрахуванням, що Росії обійшлося це вся компанія, іншої немає, мабуть, висказування, це вся компанія з Кримом, з ЛНР, ДНР, 400 мільярдів доларів за всі ці роки. Навіщо втрачати кошти? Ви дивіться, що у них немає вже там фонду розвитку, фонду пенсійного і ще декілька речей там у них трапляться, але це буде буквально там на днях ще скажуть, де у них немає зовсім коштів. Там з газом теж є величезна проблема внутрішнього ринку. Тому що вони компенсують це все чим? Своїми внутрішніми резервами. І тому їм треба домовлятися, і якщо це буде якісь санкції зніматися, але віддати там деяку частину чи всіх полонених, то вони зараз віддадуть та й все. Навіщо їм тримати? Угу. А щодо особливих повноважень, так, територіям Донбасу, як ви ставитесь до такої ініціативи, ну, Володимира Зеленського? Ну, якщо вони зроблять так, як Автономна Республіка Крим в таких повноваженнях, то тоді буде бунт на кораблі. Угу. Всі області захочуть також саме собі таку автономію. Ну, от, дивіться, Полтавська дає плюси, Харківська дає плюси, Дніпропетровська дає плюси. На той час Донецька в мінусах, дотаційна, Луганська дотаційна, їм дають особливий статус. Чи які ще повноваження? Питання, що ці області будуть робити? Вони будуть дивитися і казати, о, класно, у них є повноваження там які, а ми даємо країні плюси, ми даємо бюджет країни, ми не дотаційні, і ми не маємо такого статусу, як там, так що нам треба також взяти і сказати, ми там якась республіка, чи що, щоб нам такі ж статуси дали. І так робився, і потім пойде сценарій федералізації, тому що кожній тоді області треба дати цей якийсь певний статус. А ну, тоді вже ну, точно буде федералізація, а федералізація нам не потрібна. Угу. Олег, а чому, на вашу думку, ось цей саміт так викликав таке обурення у суспільстві і почали, зокрема, проходити мітинги, і чи обурило щось безпосередньо вас, як українці? Знаєте, дуже велика кількість міфів. Люди, які розуміють, що там трапляється і що робиться, і які дуже велико в глибині, вони зараз... Деяка кількість цих людей вже не при політиці і хочуть повернутися, чи хоча б зауважити, що вони десь рядом є ще живі, ну, я маю до фоні політики. Деякі люди, які здобули невеликий процент підтримки на цих виборах, в тому числі, як пані Юля не здобула собі деякі для своїх людей должностя, то посади, вони місця, якраз да, посади, місця, вони якраз оцим точкою, такою точкою на давлення хочуть собі все ж таки щось вибити. Мені так здається. Тому що, ну, розумієте, я ж кажу, що я не хотів би стати в положення Зеленського, тому що з однієї сторони було підписані Мінські, на яких накладено санкції, за допомогою яких накладено санкції. І там дуже вузький коридор, там немає де розвернутися. Якщо ми розриваємо мінські домовленості другі, хоч би також кажуть, що як це перші були, чомусь їх немає, є другі, тому що ж там нормально не домовилися, так? Потім є другі. І ми розуміємо, що і там також дуже велика кількість незрозумілих речей, непослідовин і прогалин, там юридичних дуже моментів, таких дуже зауважених. Зауважень є дуже велика кількість. І тому ну, по ним рухатися далі ми також не можемо. Але з іншої сторони, якщо їх розірвати, тоді санкції знімуться. І тут всі вийшли, я ж кажу вам, і поставимо вилку. По Мінським неможливо йти далі, але ж Мінські неможливо розірвати, тому що санкції знімуться. І що йому тоді робити? І мало хто розуміє, якщо будинок був вже збудований з таким вузьким коридором, що, що ти там не протиснешся, то тобі треба зносити весь будинок і новий будувати, а не так, що ось там якось викрутися, але нам все не підходить. Це дуже велика, тому що ми ж розуміємо, що другий момент, ми розуміємо, що він звідти не повернеться з ідеальною якоюсь формулою вирішення звичайно, питання звичайно. Для України. Це, ну, не знаю, це що може в світі статися, щоб для нас все ідеально було. Незрозуміло, як так можливо. І тому
Одні знайдуть там плюси, інші знайдуть там мінуси. Оці майдани, мітинги і все інше стоїть для того, щоб потім на ці мінуси, які він звідти привезе, на них щоб підсилитись і ще раз спалити трошечки, скажімо, вогонь в нашій країні. А плюси, ну, хоча треба на чашу весів поставити плюси та мінуси. І потім вже подивитися, а де баланс, ну, в яку сторону все ж таки ці чаші весів буде перехилити. А для інших, головне про все це плюси забути, на мінусах собі набити бонусів, для того, щоб ті ж самі місця здобути чи ще щось. І люди, деяка частина людей, чому вони ж проти? Тому що, розумієте, ми ж нарисували такий такий маркер клоун. Що може клоун зробити? А я що хуже, ніж клоун? Знаєте, таке ще заложено вже. Та я ж не хуже, ніж клоун. А, він президент клоун, а я хто? А я ніхто. І це ж теж також підпалює людей. Ті ж великі політики, які нам тут розказували, що щось неможливо, там неможливо те зробити, неможливо це зробити. А дивіться зараз, він приїжджає і це робить. Інституція старої політики, де куди дінеться, вона буде зруйнована. Все, вони будуть не те, що політичними трупами, а ізгоями політичними. Олег, якщо не про клоунів, так, а взагалі в цілому про політичні кроки, на вашу думку, чи не призведуть ось ці всі плюси та мінуси, так, які на цих вагах, до того, що Україна може капітулювати? Ну, дивіться, у нас, знаєте, у нас є така недовіра самому до себе і недовіра к людям. Якщо люди відчули і відчувають, що щось не те трапляється з країною, то вони виходять на майдани. Чому зараз там майдани і біля апарату президента, хоч би навіть біля... Там з'їхалися дуже велика кількість автобусів. Ні, з'їхалась дуже велика кількість автобусів, але ж Майдан не розпочався в 13-му році з дуже великої кількості автобусів. І не хотілося, щоб це все повторювалося. Ні, я хочу сказати про те, що дуже великій кількості автобусів при початку Майдану ж не було. Звідки там взялося 100 тисяч людей? Ну, так. Самі взяли кошти, за свої кошти сіли в потяг. Тим не менш. Хто на свої машини і приїхали в Київ. Все одно це і приїхали говорить. В Київ, але взяли зараз якісь автобуси, взяли людей і привезли. Нагнали. Ну, можна і так сказати. Я не буду таку термінологію, можна і так. Я розумію, як підприємці 3 грудня їхали на Майдан проти РРО. Так, там люди скидувалися коштами, самі ж для себе наймали там автобуси і їхали. Я це розумію, тому що, ну, я був в чатах цих. Я бачив, як це все організовувалось. Як тут куча така кількість автобусів, я щось не бачив, щоб люди у нас тут в місті скидувалися коштами, щоб сісти на автобуси і поїхати так масово. Як там ту кількість автобусів, мені знайомі розповідали, скільки там стоїть. Ну, розумієте? Тому, ну, є там люди, ну, мітингують. Ну, це не внутрішнє таке, знаєте, суспільна реакція на те, що буде. Якщо він прийде і скаже там, Крим забули, Луганськ, Донецьк забули, газ там той, ну, давайте там, тоді на останок, тому що час так, вже так. Стікає. Є така думка, дехто там з людей говорить, що з яким би результатом не повернувся президент з цих перемовин, усе одно все буде вважатися певною зрадою, тому що так. Він пішов. Ви підтримуєте цю так, думку? Так, да, тому що розкручували, дивіться, дуже велику кількість часу, може я зараз повторюся, розкручувались деякі тези. Він не може, він не зможе, він такий, він нам зрадить, він зрадник. Дивлюся по параметрам, а де ж там зрада, навіть в тому Штайнмайєрі, да, коли розповідали, що там зрада зрадна. Дивися, коли він був підписаний, які пункти були Мінської угоди другої, що входив в Штайнмайєра угоду, да, і дивися, а там все ж одне те ж саме написано. А все ж нам преподносять, що це все зрада. Там уже Мін скажуть, що зрада, але Мін зрада при Порошенка – це не зрада, а Мін зрада при Зеленському – це зрада. Розумієте? На все кажуть зрада, тому що, кажу ще раз, якщо у нього зараз вийде, то вся стара політика, вона вже стане ізгоєм. Тому що, ну як це, вони там таку кількість років не могли домовитися, заморозили це все, що можна було заморозити, а тут приходить нове обличчя в політику, ніколи не був політиком і вирішує цю складну проблему. Може бути не так щелчком, але за деякий певний час вона буде вирішуватися і вирішиться.
Це розумієте? Ну, тоді на політиків будуть дивитися, як не знаю на когось. Що ви нам тут зараз розповідаєте, що нічого немає, якщо він це зробив? Добре, на цьому будемо завершувати. Я нагадую нашим телеглядачам, що це був проект «Тема дня». Сьогодні в студії ми спілкувалися з головою громадської організації Red Hub у Кривому Розі, з Олегом Сампіром. Говорили про саміт Нормандської четвірки, який сьогодні проходить у Парижі. Зазначу, що у такому форматі зустріч відбувається вперше за останні 3 роки, з осені 2016-го. Подивимось, чим все завершиться, які рішення будуть прийняти, та чи відбудеться зустріч президента Зеленського з Путіним тет-а-тет. Слідкуємо разом. В студії працювала Ганна Штонда. Я говорю вам до побачення. Побачимось. Буде старатися, але не вийде. Чому? Много помех і много желаючих, щоб війна продовжалася. Йому одному не справиться. Я думаю, що да. Да, я вірю. Ну, йому нужна просто підтримка. Вот, со всіх сторон. Потому що он, ну, я считаю, що він сейчас сам в логові волков і все. І його кусають со всіх сторон, і плюс ще обстановка в стране. Вот, я думаю, що надо йому просто взаимопонимание, підтримка. Вериться з трудом, но хочеться на это надеяться. Он слишком мало делает, он больше играет на публику, чем на данный момент что-то на самом деле делает.